се може днеска оцінювати Мюнхенський зговор, Венський арбітраж через призму Нюрнберга. Деколи наші люди йдуть у Германію як туристи, чаще як на роботу. Так от, туди треба йти, та не просто якийсь там щось купити, аж йти туди, в Мюнхен, та утти привезти, та взагалі не лише баварське пиво, а принести відтуди напужену душу, напужену дволичну правду про те, який ужас може скриватися за словами «от, современний чоловік», «современна нація», «австро-німецька педантичність», «німецький порядок», «орднунг». Це волохатоє слово «європейська цивілізація» австрійців і німців. Що значить європейська цивілізація австрійців і німців, русини зазнали на свою шкурі, коли вище 100 тисяч русинов пройшли австрійські концлагеря смерти Талергов і Терезін, і тоді австрійські німці воістину указали, що таке їх волохата європейська цивілізація.